Індивідуальна навичка номер 5. Орієнтація на суші Від диктора. Якщо ви добре засвоїли географію в школі, якщо ви займаєтеся туризмом, вмієте добре орієнтуватися по картах, то цей розділ вам взагалі не потрібен, можете переключитися на якісь інші цікавіші. Перш за все, варто сказати, що цей розділ розповідає лише про найбільш базові навички орієнтації на суші. Орієнтація на суші фундаментальна особиста навичка. Тут вміщено лише базові знання про предмет. Ці знання треба постійно вдосконалювати та поглиблювати і періодично практикувати. Карта. Почнемо з топографічної карти. Насправді існує декілька типів карт. Ви, очевидно, помічали відмінність між туристичною картою і автомобільним атласом. Топографічні карти дають нам інформацію необхідну для руху по місцевості з компасом ці карти подають відображення деталей місцевості з висоти пташиного польоту. Кольори Перш за все, увагу привертає різноманіття кольорів карти В принципі, є п'ять основних і три додаткових кольори. Почнемо з кольорів, оскільки для розуміння карти слід знати, що вони означають. П'ять основних кольорів. Білий означає території з трав'янистою поверхнею, без значних перешкод, зелений позначає території, на яких є ліс, блакитний. позначає воду, надійний орієнтир, але малі водойми можуть пересихати, а в дощ розливатися. Чорний штучні об'єкти, створені людиною будівлі і споруди. Коричневий. Колір, призначений для означення висоти у формі контурних ліній. Три другорядних кольори. Червоний позначає дороги і шосе. Пурпуровий позначає забудовану зону. Жовтий позначає заборонену для проходу зону. Тепер детальніше. Білий значна частина вашої карти, скоріш за все має білий колір, білий вказує на невелику рослинність теоретично білий простір позначає поле, вкрите травою варто сказати, що дерева до 6 метрів не будуть відображені на карті як ліс. Якщо взяти до уваги, що більшість топографічних карт оновлюють раз в 30 років, ви зрозумієте, що можете зіткнутися зі справжнім лісом. Попри те, що на карті місцевість заповнено білим кольором. Це доволі рідкісна ситуація. Але не варто покладатися на білу частину карти. Зелений зелений значно надійніший колір. Зелений означає рослинність висотою понад 6 метрів це значить ліс. Неважко запам'ятати, але майте на увазі, що ваша карта може не відображати результати розчистки лісу. Пожеж чи забудови, що могла перетворити ліс на щось зовсім інше. Не хвилюйтесь зелений все ж позначає ліс частіше, ніж білий позначає відкрите поле. Блакитний. Блакитний означає воду. Варто пам'ятати, що блакитний струмок на карті може бути сезонним, тобто пересихати влітку. Дощовий же сезон, навпаки, може створити на місцевості нові струмки і ставки, не позначені на карті. Просто майте на увазі, що вода стікає з височини вниз, а значить, в низині варто очікувати появи струмків в дощовий сезон. Чорний Об'єкти, створені людиною, позначають чорним кольором так позначають будівлі, такі як житлові будинки, школи. Маленькі прямокутники з прапорцем, церкви, маленький прямокутник з хрестом, і всі типи доріг і мостів, як і у випадку з будь якими об'єктами, створеними людиною, варто мати на увазі можливість того, що об'єкти вже не знаходяться там, де показує карта водночас, дороги практично ніколи не щезають безслідно скоріше за все, на місцевості доріг буде більше, ніж на карті. Коричневий це дуже важливий колір. Коричневі лінії проходять по всій карті, якщо тільки ви не в голому степу, ці лінії показують зростання або зменшення висоти над рівнем моря. Ви можете зрозуміти, якою є точна відстань між лініями на карті з легенди як правило, вони становлять 6 або 7,5 метрів, іноді 10 або навіть 50 метрів. Так якщо ви в низині. І перед вами крутий пагорб висотою 15 метрів, а ваша карта має крок 6 метрів, ви побачите дві близько розташовані коричневі лінії. Наостанок варто поговорити про менш значимі кольори всі вони дуже надійні орієнтири при навігації, значення їх дуже прозоре червоний означає головні дороги й шосе як правило можна сміливо вірити карті. Такі дороги залишаються на місці роками. Пурпуровий означає житлову забудову, міста і селища. Ці елементи ландшафту міняються доволі повільно жовтий, заборонені зони. Раціонально припустити, що на місцевості їх постараються позначити не менш точно, ніж на карті. Елементи ландшафту слід знати основні назви, позначення. Та фізичні властивості елементів ландшафту, оскільки, як ви скоро побачите, урвище виглядає значно більш ніж з висоти пташиного польоту, як і у випадку кольорів, є п'ять головних і три додаткових елементів ландшафту, п'ять великих елементів ландшафту. Пагорб, висота, яку характеризує зниження висоти поверхні від вершини в усіх чотирьох напрямках, сідловина. Два пагорби поряд з долиною між ними. КРЯЖ. Видовжене підвищення ландшафту. Долина. Частина ландшафту, яку з двох або трьох боків оточує вища поверхня. Низина. Частина ландшафту оточена висотами з трьох боків. Три дрібних елементи ландшафту. Відріг. Маленький відрізок кряжа, який відходить від нього в бік. Видолинок маленька долина між двох відрогів. Обрив різкий спад висоти поверхні. Пагорб Якщо ви стоїте на вершині горба. Ви можете бачити, як поверхня землі знижується в чотирьох напрямках. На карті коли коричневі контурні лінії оточують одне маленьке коло це означає наявність пагорба найменше коло приблизно в центрі. Це вершина пагорба. Якщо контурні лінії розташовані близько одна від одної це крутий пагорб. Якщо контурні лінії знаходяться далеко одна від одної, то схили пагорба відносно пологі. Сідловина Стоячи в сідловині, ви побачите різке підвищення рівня поверхні з двох боків і різке зниження з двох інших боків. На карті оточення двох малих контурних кіл великим. Позначає сідловину. Хребти. Якщо ви стоїте на хребті, ви побачите, що поверхня різко знижується в двох напрямках плавне зниження поверхні в одному напрямку і підйом в іншому. Коли на карті кілька контурів ідуть від вершини пагорба у витовжених формах, це означає присутність хребта. Хребет це височина, що йде від вершини пагорба. Далі ця височина буде втрачати висоту над рівнем моря, хоча вздовж хребта можуть траплятися окремі висоти. Такий рельєф відображають на карті за допомогою відносно далеко розставлених контурних ліній, які йдуть від вершини пагорба, причому бокові поверхні хребта будуть передані відносно близько розташованими контурними лініями. Це можна пояснити тим, що висота хребта спадає плавно вздовж хребта. І різко по боках. Зауважте, що на хребті практично не буває води. Долина. Якщо ви стоїте в долині, ви можете побачити підйом з двох чи трьох боків від вас і низину з одного боку. На карті присутність долини видає ряд паралельних контурних ліній між висотами, такими як пагорби або хребти. На практиці по карті відрізнити долину від урвища важко. Але досить надійним індикатором є наявність води. Якщо між цими контурними лініями є струмок чи річка, тоді це майже напевно долина. За відсутності води слід знайти на карті контурну лінію з позначенням висоти і оцінити, як змінюється висота. Якщо висота зростає по обох боках низини, тоді на карті точно долина. Світле коло на карті позначає долину. Зверніть увагу на переривчасту лінію, яка позначає струмок, який пересихає. В долинах, як правило, є вода. Це хороша ознака долини. Обрив. Ви знаєте, як виглядає обрив різка зміна висоти поверхні від високої до малої висоти. Коли на карті контурні лінії зливаються в одну, це означає наявність обриву. Якщо на карті ми маємо крок між контурними лініями рівний 6-7,5 метрам, то злиття двох ліній вказує на наявність обриву саме такої висоти. Більше ліній, що зливаються разом, вищий обрив. Чи можемо ми очікувати присутності води? Так, хоча й рідко. Вода, що падає з обриву, це водоспад. Обрив виділено колом. Зверніть увагу. Лінії зливаються в одну поряд з руслом, прокладеним дощовою водою. Потоки часто спричиняються до виникнення обривів. Відріг Відріг виглядає як маленький хребет, що відходить від великого. На карті ви помітите чимало таких елементів. Відроги, як правило, мають ширину не більше 10 метрів. Світлим кольором виділено відріг. Відріг, височина, що відходить від хребта. Вони, як правило, мають розмір ледь достатній, щоб розмістити відділення в строю лінії. Видолинок. Видолинок виглядає як маленька долина. З висотами, які оточують її з трьох сторін. На карті ви побачите маленький елемент рельєфу, подібний до долини між двох відрогів. Це видолинки. У видолинку може бути напівпересохлий струмок. Це особливо справедливо для дощового сезону. Видолинки, як правило, не ширші 15 метрів у найнижчій частині. Видолинки подібні до того, як ми бачимо тут це низина між відрогами весь видолинок можна, як правило, контролювати з одного з відрогів. Впадина Стоячи у впадині. Ви помітите різке підвищення місцевості в усіх чотирьох напрямках. На карті, коли контурна лінія утворює плавно або різко увігнуте всередину коло, це означає, що на цьому місці є впадина впадини можуть утворюватися де завгодно, навіть на верхівках пагорбів зазвичай у них стоїть вода навіть якщо на карті вода не позначена, у дощові періоди вона, скоріше всього, там буде деякі впадини оточені струмками. Будьте пильними, наближаючись до них у нічний час. Легенда Велика частина інформації міститься у легенді карти, що зазвичай розміщується у правому нижньому її кутку та у центрі біля нижнього краю. Для наших цілей важливими є лише контурні інтервали вимірювальна діаграма і діаграма нахилу. Контурні інтервали. Кожна контурна лінія позначає підвищення. Інтервал, визначена різниця висоти місцевості між лініями, буде меншим у більш рівній місцевості та більшим у гористій, у легенді буде зазначений інтервал між будь якими двома коричневими контурними лініями. Зверніть увагу, що також є більш темні коричневі контурні лінії. Вони називаються базовими контурними лініями і вказують на регулярні зміни рівня місцевості та висоту. Контурна лінія вказує на постійне підвищення місцевості, показуючи низькі та високі її точки. Базова контурна лінія виділена темним контурна лінія, що має цифру, яка вказує на рівень підвищення. Контурний інтервал. Різниця рівнів підвищення місцевості, які позначаються контурними лініями. Коли контурні лінії збігаються в одну це означає різке підняття місцевості. Коли контурні лінії знаходяться на значній відстані одна від одної, це означає поступове зниження рівня місцевості. Зазвичай на місцевості, що поступово знижується, маневрувати легше, ніж на місцевості, що різко йде вгору. Вимірювальна діаграма. Для того, щоб орієнтуватися на місцевості, вам необхідно вміти вимірювати відстані на ній. Щоб допомогти вам у цьому, у легенді карти є вимірювальна діаграма. По центру, біля нижнього краю карти, ви побачите поруч три стовпчики вони позначають милі, кілометри та морські милі. Ми не будемо витрачати час на морські милі, адже ми не в човні чи в гелікоптері. Одна половина стовпчика однотонна, інша розділена чорними та білими позначками відстані наприклад, стовпчик розділений на чверті милі, четвертина, половина дві третини, доки не утвориться ціла миля. Отже, стовпчик позначає довжину у дві милі так само кілометровий стовпчик позначає довжину у два кілометри, один кілометр розділяється на частини у сто метрів зверніть увагу. Що між двома стовпчиками є спільна точка розділення. Чверть милі дорівнює 400 метрам, півмилі дорівнюють 800 метрам, і так далі. Щоб приблизно визначити, скільки вам доведеться пройти, просто намалюйте на окремому аркуші лінію, що з'єднуватиме точку, з якої ви йдете, та точку прибуття. Тоді виміряйте цю лінію по графіку. Готово! Майте на увазі, що ця відстань все ж таки є приблизною. Якщо ви знаходитеся на рівнинній місцевості, вона буде доволі близькою до реальної. Якщо ж ви перетинаєте гористу місцевість, вона може значно відрізнятися. Уявіть, що ви нанесли лінію завдовжки в одну милю. Тепер уявіть, що ваш маршрут пролягає через гори, вони приблизно мають форму трикутника. Так. Як ви нанесли маршрут на плоский папір, ви виміряли лише довжину нижньої частини цього трикутника. Вам же доведеться пройти вгору по одній стороні трикутника ой, тобто гори, та спуститися по іншій. Тобто вам доведеться пройти двома сторонами трикутника. А ми всі знаємо, що довжина двох сторін трикутника більша від довжини однієї. Тому, вимірюючи відстань на гористій місцевості, врахуйте ці підйоми та спуски. Діаграма відхилення Тепер нам потрібно визначити, як знаходити північ. А що, на компасі більше, ніж одна північ? Запитаєте ви. Загалом ні. Але карта це зовсім інша справа. На діаграмі відхилення внизу карти ви знайдете магнітний північний полюс квазіполюс та фактичний полюс для наших цілей фактичний полюс нас не цікавить. Він має певне відношення до зірок та справді знаходиться на півночі, але для визначення відстані на карті він абсолютно непридатний. Окрім того, ви достатньо намочитеся із двома іншими. Квазіполюс має відношення до краю вашої карти. Всі карти зорієнтовані на північ, тобто верх карти вказує на квазіполюс з якоїсь незрозумілої причини це не є насправді північ. Зараз можна було б довго розповідати вам, чому саме так, але оскільки я сам цього до кінця не зрозумів, то достатньо сказати, що оскільки карта плоска, а земля ні, квазіполюс не є достатньо хорошим орієнтиром. З іншого боку, він дійсно знаходиться доволі близько до півночі та підійде для приблизного орієнтування. Магнітний північний полюс є умовною точкою, до якого притягається магнітна стрілка. І він не співпадає з географічним полюсом, тому північ у нашому компасі це не зовсім точна північ, але навігаційні задачі розв'язувати можна. Якщо ви почуваєтесь дещо розгубленим зараз, я вас розумію але повірте, використовуючи ці два орієнтири, ви зможете навчитись орієнтуватись настільки точно, що з тисячі метрів влучите у дошку паркана чесно. Перетворення. Якщо ви хочете визначити, як азимут напрямок, на вашому компасі виглядає на карті, вам доведеться перевести магнітний азимут у дирекційний. Так само, якщо ви хочете дізнатись, який магнітний пеленг. І ще одне слово, що позначає напрямок вибрати із прокладеного на карті азимуту. Вам доведеться перетворити дирекційний азимут у магнітний. Заплуталися. Ми пробіжимося по цьому доволі швидко. Тож випийте аспірину та продовжуйте читати. Насправді це дуже просто Якщо ви це так і сприйматимете, то розберетеся в цьому набагато швидше. Перетворення з дирекційного у магнітний з карти на компас означає додавання або віднімання кута у діаграмі орієнтування кут завжди вказується цілим числом. Наприклад, кут має 4 градуси, лінія на діаграмі відхилення, що вказує прямо наверх карти, це завжди квазіпівніч, на діаграмі відхилення, якщо магнітний полюс вказує правіше від квазіпівночі, як, наприклад, у більшій частині Північної Америки, то вам потрібно додати кут дирекційний азимут плюс 4 градуси дорівнює магнітний азимут. Якщо на діаграмі відхилення магнітний полюс вказує правіше від квазіполюсу, як, наприклад, у більшій частині Європи, то вам потрібно відняти цей кут. Дирекційний азимут мінус 4 градуси дорівнює магнітний азимут. Перетворення з магнітного азимуту у дирекційний з компасу у карту означає протилежну дію. У Північній Америці магнітний північний полюс зазвичай є правіше від квазіпівнічного. Щоб здійснити перетворення з магнітного азимуту у дирекційний, вам потрібно відняти такий самий кут. Магнітний азимут мінус 4 дорівнює дирекційний азимут. Будь ласка, запам'ятайте, що 4 градуси ми використовуємо для прикладу. Кут відрізнятиметься в залежності від кута вашого знаходження по відношенню до гудзонової затоки, положення магнітного полюса та квазіпівнічного полюсу. Не потрібно запам'ятовувати, де знаходиться гудзонова затока. Кут позначений у діаграмі відхилення. Знову ж таки, не потрібно нічого ускладнювати. Все це доволі просто Прокладання курсу Інструменти, які вам будуть потрібні, щоб прокласти курс Заточений олівець, транспортир та карта. Також вам знадобиться наступна інформація, де на карті знаходиться ваша вихідна точка ВТ, а де знаходиться ваша точка призначення ТП. Прокладання. За допомогою свого гострого олівця поставте маленьку крапку на карті на тому місці, де знаходиться ваша ВТ. Так само позначте ТП ВТ вихідна точка, ТП точка призначення. Тепер за допомогою прямої сторони транспортира проведіть між ними пряму лінію зробіть її достатньо довгою по всій довжині прямої сторони транспортира, навіть якщо вона йде далеко поза точку призначення. Розташуйте транспортир таким чином, щоб його центр знаходився у ВТ. Та поверніть його так, щоб 0 градусів вказував на верхній край карти, таким чином він співпадатиме із квазіполюсом. Ви помітите, що лінія, яку ви провели, співпадає із певною цифрою на транспортирі. Це ваш дирекційний азимут. Досить просто, чи не так? Вимірювання. Якщо ви хочете визначити відстань, яку вам доведеться подолати від ВТ до ТП. Просто проведіть лінію між ними на папері або скористайтесь позначками поділу на транспортирі. Далі виміряйте цю лінію на вимірювальній діаграмі по центру нижнього краю карти. Перетворення визначте кут відхилення на діаграмі внизу карти. Визначивши це число, додайте його до дирекційного азимуту, якщо магнітний полюс вказує вправо на діаграмі. Або відніміть його від дирекційного азимуту, якщо магнітний полюс вказує лівіше. Тепер ви знаєте, який азимут обрати на компасі. Скажіть собі, що ви молодець, ви тільки що проклали курс. Зворотній азимут. Тепер, коли ви освоїли це перетворення, спробуйте виконати його навпаки. Давайте прокладемо зворотний азимут від ТП до ВТ. Спочатку згадайте, що на вашому компасі є точно 360 градусів. Тепер, якщо ваш магнітний азимут менший за 180 градусів, додайте 180 до вашого магнітного азимуту, щоб визначити зворотній азимут. Наприклад, магнітний азимут 145 градусів додати 180 градусів дорівнює зворотний азимут 325 градусів. Якщо ваш початковий магнітний азимут більший за 180 градусів, відніміть від 180 градусів, щоб визначити зворотній азимут. Наприклад, магнітний азимут 270 градусів відняти 180 градусів, дорівнює зворотний азимут 90 градусів. Тепер, яким би не був ваш зворотній азимут, відніміть від нього кут відхилення. Якщо магнітний північний полюс вказує вправо від квазіполюсу. або додайте кут відхилення. Якщо магнітний полюс вказує лівіше від квазіполюсу. число, яке ви отримаєте, це ваш зворотний азимут для прокладання маршруту на карті. Звичайно, це лише простенька вправа адже ви вже проклали свій курс на карті. Пам'ятаєте? Щоб перевірити отриманий результат. Покладіть центр транспортира на ТП та поверніть таким чином, щоб відмітка 0 градусів вказувала на верхній край сторінки. Ви помітите що лінія, яку ви провели, проходитиме під транспортиром на певній відмітці. Цей зворотній азимут повинен дорівнювати зворотному азимуту, який ви вирахували, перетворивши магнітний у дирекційний. Співпадає? Якщо ви зрозуміли, як це робити. Вам залишилося тільки повторити ці вправи знову і знову, поки ви не прокладете маршрут через усю карту. Тепер здається, ви готові переходити до компаса. Компас для наших цілей нам підійде лінзовий компас військового типу. Існує надзвичайно багато типів компасів. І, хоча кожен з них має свої переваги, військовий лінзовий компас найкраще підходить для пішого орієнтування на суші. Цей компас має дві системи поділу у тисячних та в градусах. Ознайомлення Градуси позначені на внутрішньому колі в компасі. Зазвичай червоним. Компас має 360 градусів. Кожна поділка дорівнює 5 градусам цифрами відмічено кожні 20 градусів. Тисячні позначені по зовнішньому колу в компасі, зазвичай чорним. Компас має 6400 тисячних. кожна поділка дорівнює 20 тисячним. Цифрами відмічено кожні 200 тисячних. Тисячні є більш точними, що звичайно добре, якщо ви збираєтеся прицільно стріляти, але немає значення при пішому орієнтуванні. Тому ми будемо користуватися градусами. Зверніть увагу, що внутрішній диск компасу. Той, на якому позначені цифри та на якому велика зелена стрілка крутиться, це тому, що це магнітний компас. Ви можете також помітити, що на кільці оправи повертаються дві смішні жовті смужки на склі ви використовуватимете довшу, коли потрібно буде швидко відмітити ваше місцезнаходження. Також зверніть увагу, що коли ви притискаєте окуляр до скляної поверхні. Плаваючий диск уже не рухається вільно. Так і повинно бути окуляр металевий, а диск магнітний. З цього ви також повинні зробити висновок, що не варто класти металеві предмети близько до компасу в той час, коли ви ними користуєтесь. Ствол вашої гвинтівки, наприклад, може збити компас з курсу. Прокладання курсу прокласти курс значить, спланувати. Тобто вирахувати дистанцію, яку вам доведеться подолати з сушею. Ви вже навчилися прокладати курс на карті. Тепер ми сконцентруємося на прокладанні курсу за компасом. Ви повинні направити компас на визначену точку на горизонті, щоб отримати показники. Для цього існує два способи, як потрібно тримати компас та знімати показники. Рукою до щоки. Відкиньте кришку компасу вверх так, щоб вона була приблизно на відстані 90 градусів від циферблату, тоді встановіть окуляр на відстані приблизно 60 градусів від циферблату, розташуйте великий палець ведучої руки у кільці оправи та стисніть пальців кулак. Тепер, якщо ви піднесете кулак до щоки біля ведучого ока, ви в правильній позиції. Зверніть увагу, що на окулярі є маленька вертикальна насічка вона співпадає з вертикальним дротом у центрі верхнього вікна квадратного компасу. Цікаво, чи не так? Знову ж таки так і має бути. Якби ви спробували зрівняти цей центральний дріт із якимось орієнтиром на поверхні, наприклад, деревом або вікном будинку на відстані, скажімо, 200 метрів. Ви б помітили, що якщо дивитися через кругле віконце окуляру, то можна побачити червоні позначки градусів. І вгадаєте що? Ви тільки що встановили напрямок згідно правил навігації. Центральний хват. Наступний спосіб менш точний, але дозволяє швидше визначити напрямок. Повністю відкрийте кришку компаса на 180 градусів та окуляр. На 90 градусів. Прокрутіть кільце оправи, поки довга жовта лінія не зрівняється з прицільним дротом на кришці компаса. Повертаючи компас, вкажіть цією лінією, встановленою навпроти прицільного дроту, в напрямку певного орієнтира на місцевості. Завмаршена мить прочитайте червону цифру під довгою жовтою лінією це і є ваш навігаційний напрямок. Щоб перевірити точність методу центрального хвату, просто оберіть інший орієнтир, визначте напрямок центральним хватом, а потім методом дощоки як більш точним. Якщо відхилення складатиме 5% 18 градусів або менше, вимір за цим методом буде прийнятним для відстані в чверть милі 400 метрів. Здолавши цю відстань, ви відхилитись від орієнтира не більш ніж на 20 метрів вліво чи вправо. Але подібні курси на 400 метрів зазвичай прокладаються через відкриті місцевості або від однієї вершини гори до іншої. В умовах щільної рослинності ви будете прокладати курс кожні декілька метрів. Попереднє встановлення напрямку Напрямок. Це число в градусах, яке ви можете побачити під вказівною лінією на склі компаса на 12 годинах. Можна попередньо встановити цей напрямок за допомогою жовтої лінії, прокрутивши кільце оправи. Отже, знову дивимось на число під вказівною лінією, тримаємо компас так, щоб напрямок число яке ми щойно побачили, постійно вказував на 12 годин. Зауважте, що прицільний дріт також вказує в напрямку 12 годин, крутимо кільце оправи. Доки довга жовта лінія не зрівняється з великою зеленою стрілкою. Зелена стрілка рухається вільно, а довга жовта лінія нанесена на скляну поверхню компаса. Шляхом суміщення зеленої стрілки та жовтої лінії отримуємо напрямок на 12 годинах, а прицільний дріт вкаже в напрямку прокладеного курсу Увага. Не йдіть за зеленою стрілкою та жовтою лінією. Вони вказують на північ. Прицільний дріт вказує на ваш напрямок, навігація. Орієнтування В цьому розділі ви знайдете поради, як перетинати місцевість і залишатися на прокладеному курсі для цього є два загальновизнаних способи точне числення та прив'язка до місцевості. Добрий орієнтувальник використовує комбінацію з цих двох способів, але я розповім про кожний окремо. Точне числення. Точне числення це метод, що полягає у вимірюванні напрямків від об'єкта до об'єкта вздовж прокладеного курсу. Напрямки визначаються по компасу способом дощоки або центральним хватом, і необхідно точно вимірювати прокладену дистанцію. Все, що вам потрібно для цього, знати довжину кроку та вести лік ходи. Лік ходи, знайдіть виміряну відстань в 100 метрів це може бути відстань між стіками воріт на футбольному полі. Вона якраз дорівнює 100 метрам або самі відміряйте 100 метрів на полі. Потім вирушайте звичною ходою вздовж цієї дистанції, рахуючи кроки. Можете рахувати кроки лише лівою ногою. Це полегшує задачу, тому що рахувати доведеться вдвічі менше. Виміряйте 100 метрів кроками принаймні двічі. Потім складіть загальну кількість кроків разом і поділіть на 2. Отримане число буде середньою кількістю кроків на дистанції в 100 метрів. Хода може відрізнятися у різних людей. Але в середньому для особи ростом 1 метр 83 сантиметри нормою є від 55 до 65 кроків на 100 метрів. Якщо ви нарахували значно більше кроків, впевніться, що рахуєте лише кроки лівою ногою, якщо значно менше, зав'ячіть очі перевірте, щоб нічого небезпечного не було на шляху, і ви не зламали собі шию, із зав'язаними очима ви будете ретельніше робити кроки. В результаті довжина кроку зменшиться, а лік ходи зросте, лічба кроків Лічба кроків це оцінка пройденої відстані. Це легко. Наприклад, ваша частота дорівнює 65 крокам. Тобто кожні 65 кроків це 100 метрів здоланої дистанції. Потрібно якось помічати ці 100 метрів. Не покладайтеся на вашу пам'ять або пальці. Як почнеться стрільба, пальці будуть працювати зі зброєю, а мозок буде зайнятий лише плануванням дій для виживання, лічба зіб'ється. Щоб лічити ходу, купіть польовий крокомір або зробіть його самі. Польовий крокомір являє собою простий шнурок, на який тісно насаджено не менше, ніж 10 кульок. Через кожні 100 метрів пересувайте одну кульку вгору. Як тільки всі кульки опиняться у верхній позиції. Тисяча метрів. Знову зсуваємо їх вниз і починаємо відлік нової дистанції. Тепер треба лічити пройдені кілометри. Ви можете реалізувати це, вдосконаливши ваш польовий крокомір. Є також інші способи лічити ходу можна просто перекладати камінці з однієї кишені в іншу, або закріпити на одежі шнурок та зав'язувати на ньому вузли примітивно, але дієво. Перешкоди. Все, що заважає вам іти прямо по курсу, є перешкодою. Це можуть бути колючі кущі, круча, озеро або навіть велике відкрите поле, небезпечна зона. Зараз ми розглянемо, як оминути ці перешкоди способом точного числення Якщо маємо справу з малими перешкодами, такими як колючі кущі або повалені дерева. Треба, не втрачаючи свій орієнтир, просто зміститись в сторону. Щоб не збиватися з курсу, кожного разу чергуйте зміщення вліво та вправо, не витрачайте зусиль, щоб запам'ятати, яка перешкода була більшою лише вправо чи вліво. Зрештою, це не матиме значення. У разі великої перешкоди як то велике озеро або небезпечна відкрита місцевість. Виміряйте азимут до орієнтира на дальній стороні перешкоди, максимально наближеного до лінії прокладеного курсу. Оцініть приблизно відстань від вас до орієнтиру і додайте до кількості кроків. Тепер можете безпечно маневрувати, оминаючи перешкоду, доки не досягнете орієнтира. Досягши орієнтира, заміряйте напрямок та кількість кроків. і Вперед. Іноді ми натрапляємо на дуже великі перешкоди. Де протилежну сторону побачити неможливо наприклад, у разі болотистої або гірської місцевості. У цьому випадку використовуємо метод коробки. Він полягає в тому, що ви маєте здогадатись, з якого боку лівого чи правого, цю перешкоду легше оминути, в цьому допомагає мапа. Перше. зверніть на 90 градусів вліво чи вправо та почніть вторинний лік ходи. Щоб знати, як далеко ви пройшли, аби оминути перешкоду. Не додавайте цей лік до раніше прокладеного курсу. 2. Коли ви відійшли від перешкоди, поверніть на 90 градусів у зворотньому напрямку, щоб повернутися на прокладений азимут. Додайте цей лік ходи до раніше прокладеного курсу. 3. Коли ви впевнені, що оминули перешкоду. Перешкоди мають більше однієї сторони. Повторіть попередній поворот в 90 градусів та відніміть дистанцію вторинного ліку ходи. І знову ж таки, не додавайте цей лік до первинного. 4. На цей момент ви опинилися на протилежному боці перешкоди. Щоб оминути її, ви пройшли маршрутом, що нагадує коробку. Тепер можете відновити первинний азимут та продовжити первинний лік ходи. Ось все щодо методу точного числення ви просто пересуваєтесь від точки до точки вздовж прокладеного курсу, використовуючи видимі орієнтири. Як тільки здолала відповідну відстань, шукайте вашу ціль припустимо, ви збилися з курсу вліво чи вправо. Це дуже вигідна ситуація, якщо ви перетинаєте великі відстані скажімо, більше кількох кілометрів. Щоб знайти ціль, залиште партнера на кінцевому пункті та почніть рухатися колами довкруг нього. Використовуйте 10-метрові кола у щільній рослинності або 50 сантиметрові на відкритій місцевості. Продовжуйте пересуватись по спіралі у напрямку назовні, поки не знайдете місце знаходження вашого партнера. Прив'язка до місцевості. Взагалі можна орієнтуватись на місцевості без компаса, але я не раджу. Досвідчений орієнтувальник з мапою знайде курс, визначивши північ, зорієнтувавшись на місцевості та хоча б приблизно знаючи здолану відстань. По перше, відшукайте ваше місце знаходження на мапі для цього існує багато способів. Я, наприклад, шукаю поглядом найбільш примітну висоту будівлю навкруги. А потім намагаюся знайти її на мапі. Оцінюю відстань, напрямок, від висоти, будівлі та знаходжу ознаки того місця, де я знаходжусь. Ось ви знайшли своє місце знаходження на карті. Як варіант, можна шукати великі магістралі. Визначення напрямку потрібно знати напрямок. Це означає, що потрібно знайти на місцевості, де північ. А потім зорієнтуватись на мапі. Якщо є компас, то це просто. Якщо ні, то доведеться проявити кмітливість наприклад, сонце воно встає на сході, а сідає на заході. Отже, коли вранці стати правим боком до сонця, ви будете дивитись на північ, ввечері ви будете дивитись на північ, якщо станете лівим боком до сонця. У будь-якому випадку чотири найголовніші сторони світу легко визначити своїм обертанням на 90 градусів, а вторинні чотири сторони північ схід, південь схід, південь захід, північ захід, обертанням на 45 градусів. Посеред дня визначитися по сонцю складніше сонце прямо над головою. Тому вище наведеним способом визначити північ або схід чи захід проблематично. Тому спробуйте наступне встромляємо палець в землю і лівою ногою помічаємо місце, де закінчується тінь або чимось іншим. Та пам'ятаємо, що це ліва нога. Потім чекаємо хвилин 20 і перевіряємо тінь. Ставимо праву ногу в кінці тіні. І ми дивимося на північ, іноді використовуємо полярну зірку в якості орієнтира. Знаходиться в сузір'ї великої ведмедиці це, звичайно, не найнижча зірка на горизонті, але єдина, що залишається на місці впродовж ночі. І все таки краще мати компас, бо погодні умови можуть сильно ускладнити орієнтування за цими ознаками. Пересування по місцевості Раніше ми вже обговорювали п'ять великих та три дрібних елементи рельєфу. Дослідіть місцевість навкруги та попрактикуйтесь правильно визначати характеристики різних елементів рельєфу. Якщо ви можете розрізнити елементи за їхніми характеристиками, хребет, наприклад, визначається за різким зниженням поверхні в двох напрямках плавним зниженням поверхні в одному напрямку і підйомом в іншу, то ви напевно, впізнаєте їх, проходячи повз них. Принцип методу прив'язки до місцевості полягає в здатності визначати здолану відстань та загальний напрямок, оскільки йдеться про пересування незадійсним азимутом у мапі за елементами рельєфу, що ви перетинаєте. Цей метод включає також штучні елементи рельєфу, хоч це вважається поганим тоном з точки зору чесного орієнтування мається на увазі те, що проходячи біля дороги, мосту або високої будівлі. Ви знаходите їх на мапі, перевіряєте напрямок та лік ходи, тобто дієте так само, якби перед вами був обрив, сідловина або пагорб, вміння користуватись прив'язкою до місцевості, хоча й дуже важлива навичка, але цей метод не має тої точності по правді в ньому більше від мистецтва, ніж від науки, він вимагає вміння просторової візуалізації місцевості в голові. Це вміння розвивається під час орієнтування за точним численням, і коли обидва методи орієнтування доповнюються ще й вмінням правильно читати мапу, то результати вражаючі на будь-якому рельєфі. Але це справа практики. Практична ілюстрація спочатку я не планував включати ніяких повчальних історій в розділ особистих навичок, але ця історія варта того. Літньої ночі 1986 року патруль з 12 бійців Першого батальйону 17-го полку Другої піхотної дивізії Армії США вийшов з ПБ до можливого місця розташування засідки, яке було виявлено розвідниками за день до цього. Все це мало місце в демілітаризованій зоні на кордоні РК і КНДР, що є одним з тих кордонів, які охороняють з особливою ретельністю. Американські та південнокорейські солдати мали завдання виявити та ліквідувати групу диверсантів з 7-ї бригади спецпризначення армії КНДР. З таким завданням бійці вийшли в нічний патруль. Десь на маршруті командир патруля запитав передового бійця, автора цієї книги, чи дотримувалися вони правильного курсу. 19-річний солдат відповів, що компас працював погано. І що він мав намір визначити правильний напрямок руху після подолання хребта перед ними. Патруль продовжив рух. В темряві передовий втратив відчуття простору і почав рухатися в напрямку на північний схід, замість того, щоб іти строго на схід. Проблема стала очевидною, коли замикаючий виявив протипіхотну міну. Виявилось, що передовий завів патруль на мінне поле, патруль так і не дістався місця засідки. Натомість всі вони провели чотири години рухаючись по пластунськи вслід за передовим, який виявляв міни на шляху до ґрунтової дороги, звідки їх всіх і забрали вранці. Передовий виявив ще дві протипіхотні міни, і слід визнати, що це було досить таки деморалізуюче явище в нічних умовах. Хоча можна припустити, що виявлення двох мін не підняло б настрою і вдень, висновки довіряйте своєму спорядженню той, хто сперечається з компасом, скоріше за все, програє. На своє виправдання, автор може лише сказати, що став непогано розбиратися в навігації цьому сприяло призначення на позицію передового на постійній основі, і те, що весь взвод почав називати його ідіотом.